Колеги, давайте всі, хто там далеко, підсаджуйтеся сюди, щоб було легше спілкуватися, не бійтеся. Ми, в принципі, не кусаємося, якщо нас, звісно, не попросять. Отже, якщо трохи більше стосовно того, хто такий сценарист, то тут є декілька, скажімо так, таких міфів стосовно того, що є сценаристика і для чого вона потрібна. І тут я пригадую такий анекдот був, коли два фотографи, якщо що, не обіжайтесь, два фотографи зустрічаються, один другому каже: я тепер не фотограф, я тепер дантіст. Він такий: як дантіст? Як ти став дантістом? Ну як, каже, я тепер бормашинку купив. От. Тобто це про що? Про те, що для того, щоб стати там, припустимо, фотографом, треба хоча б купити фотоапарат. Для того, щоб стати сценаристом, здається, нічого покупати не треба. Ну тому що ви ж так чи інакше наша шкільна освіта нас вчить хоча б писати, значить, ви всі вмієте писати, і начебто здається, що ну і окей, значить, все для цього є, і отже, будь-яка людина, яка вміє писати, вже потенційний сценарист. І дуже часто деякі люди, ну а якщо ви ще можете щось собі уявити, придумати, то це взагалі здається, що прям все зійшлося, ви сценарист. Але, на жаль, мікрофон, здається, ніхрена не працює. Треба орати в мікрофон, щоб хтось щось подивив. Я зрозумів. Коротше, але якщо придивитися, то виявляється, що для того, щоб бути сценаристом і писати сценарій, треба ще, сюрприз, щось знати. Знати стосовно того, що таке, що є така дисципліна, як драматургія, що таке, яка є частиною безпосередньо сценарної майстерності, знати, що таке теорія сприйняття, тобто як саме сприймають екранні видовища глядачі, знати психологію і, головне, ще вміти помічати те, що відбувається навколо нас. Так вже сталося, що коли ми так же сталося, що коли ми живемо, от всі ми в режимі я глядач, я звичайна людина, ми живемо і багато чого не помічаємо навколо. У нас просто не розвинений цей скіл. Ми усі здебільшого думаємо про себе. Так вже сталося, що ми усі егоцентристи, навіть ті, хто це заперечують, ми все одно, це наш світ, і в рамках цього світу ми є його центром для себе. От. Тому ми в своїх проблемах, в своїх заботах, ми постійно такі кудись їдемо, і коли ми кудись їдемо, там, чи там в маршрутці, чи там, ну, в машині складніше, тому що треба все-таки за дорогою слідкувати, чи там в метро, що ми робимо, ми вставляємо якусь музику і хочемо, щоб швидше промайнули цей час, коли нам треба кудись доїхати. Або відкриваємо книгу і теж поринаємо в інший світ, там, де в ці проблеми. І в цей момент що ми не робимо? Ми не помічаємо, що відбувається навколо. І от сценаристу треба помічати, що відбувається навколо. Тому що все, що ми, чим ми оперуємо, ті історії, які ми розповідаємо, ті характери, які ми змальовуємо, насправді це все базується на реальних історіях, на реальних подіях, на реальних характерах. Іде їх подивитися отут, скрізь. От ви сидите, кожен з вас якась історія, кожен з вас якийсь характер, кожен з вас цікавий по-своєму. І задача сценариста – це помічати. Отже, ну і оскільки я
є викладачем сценарної майстерності в українській кіношколі. Часто відразу там питають про те, як там чогось навчитися і так далі, тому подібне. І я зазвичай студентам своїм постійно кажу, що мало навчитися теорії, треба перебудувати свою свідомість на так звані сценарні рейки. Тобто перебудувати свідомість з я-глядач на я-сценарист. Сценарист, і це доволі складна задача, тому що сценарист має по-іншому думати. Він має думати, по-перше, він має помічати, що навкруги нього відбувається. Помічати, що з цього може бути цікаво і, так би мовити, складати в чертогах разума ці історії. От, щоб в потрібний момент скористуватися ними і думати в рамках причинно-наслідкових зв'язків. Тобто, чому це відбувається? Для нас в житті дуже багато чогось випадкового. От ми йдемо, бац, впала цеглина. Да? Нікого не вбила, слава Богу, випадковість. В кіно не буває випадковості. Насправді і в житті їх не буває. Просто життя відрізняється від кіно тим, що в житті ми можемо не знати закономірності. А в кіно ми маємо знати закономірність, маємо продумати, що саме є ця закономірність і звідки вона взялася. Тобто, якщо впала цеглина, то швидше за все десь є, можливо, якесь будівництво, на якому якийсь прораб спер цемент. Тому бухий камінчик поклав цеглу на пісок, а поряд проходила трамвайна лінія, постійна вібрація, і в цей день був вітер. В результаті від вібрації цеглина вилізла з своєї кладки і під впливом вітру впала додолу. Це все причинно-наслідковий зв'язок. В житті, в кіно він мав би бути ось таким. В житті було б, ой, випадково впала цеглина. І з цеглиною це просто, це зрозуміло, а з людьми набагато складніше. Але всі ті ж самі причинно-наслідкові зв'язки також присутні, і в них треба розбиратися. От. Ще там цікаво, є навіть такі цілі книжки стосовно, до речі, де мені кава? Є такі книжки, типу того, що психологія для сценаристів. І це, коротше, масло масляне, тому що все, що стосується драматургії, це вже є концентрована психологія, тому що вона якраз розбирає взаємодію екранного видовища з сприйняттям глядачів. Ну і всередині самої драматургії, всередині цих історій ми також стикаємося. О, дякую, супер. Ми також стикаємося з різними ситуаціями, до яких ми маємо бути готовими. Але знову-таки ми не усі ситуації могли передбачити, не усі ситуації ми могли помітити. І тоді тут теж є така штука, як дослідження. Тобто, якщо ви чогось не знаєте, значить ви будете змушені це дізнатися. А що для цього треба? Ну, це як і влізти, скажімо так, в шкуру героя, тобто спробувати ту чи іншу царину, про яку ви пишете, так і банально почитати, дослідити, розресерчити і так далі, тому подібне. І все це треба робити, все це, всім цим треба займатися, все це добіса цікаво. От, і все це є частиною цієї самої сценарної майстерності, яку не можна вивчити за день, яку не можна вивчити за тиждень чи місяць. Якщо ви бачите якісь курси, які вам обіцяють зробити з вас сценаристів за два тижні, це, як би так, щоб... А, неправда, так, да, я хотів інше слово сказати, але
більш, скажімо, влучне. От. Але да, неправда теж підійде. От. Чому? Тому що свідомість не змінюється за тиждень. Вона і за рік, ну, наші курси тривають рік, а потім у мене майстерні, і у мене тут сидить декілька студентів з різних випусків. Да-да-да. От. Давайте помашемо студенти. О, скільки. От. І це процес. Це процес, він цікавий, ви багато чого можете дізнатися і про себе в тому числі. От, ну і можете дізнатися те, що та ну нафіг, я для цього не створений. Таке теж може бути. От, тому якось так, от, в якості вступного слова нормально. Так? Як придумувати харизматичних персонажів? Береш і придумаєш. Господі, ну, в драматургії є певні речі, які вже давно помічені, і які ми також вивчаємо. І так само там є стосовно того, які персонажі можуть подобатися чи не подобатися. До цього, до цих параметрів можна додавати свою якусь, якийсь свій досвід, знову таки, звідки він береться, з того, що ви будете помічати навколо себе. Але в цілому, якщо говорити прямо про конкретику, то зробіть персонажа смішним або носієм гумору. Причому ще й якогось інтелектуально-саркастичного гумору, і ось він вже буде у вас доволі харизматичним. Чому? Тому що, як я 100 разів говорю своїм студентам, гумор продається найкраще, найлегше. Гумор – це дуже легка емоція, яку дуже приємно відчувати, на відміну від усіх інших емоцій. І якщо ви пригадаєте якісь дуже відомі харизматичні персонажі, то ви зрозумієте, що вони ну, доволі багато в них гумору. І ще така штука, як професіонал своєї справи. У нас в українському кінематографі добіса мало професіоналів своєї справи в той час, коли за кордоном дуже багато. В результаті поєднання цих двох аспектів нам дає таких персонажів, як Доктор Хаус. Чого де? Він хто? Він геніальний прогнозіст, який дуже класно виявляє хвороби, тобто веде розслідування. А ще він дуже саркастичний, з дуже прикольним почуттям гумору. З іншої сторони, приклад, Дедпул. Дуже відомий персонаж, всі підлітки тащаться. Чому? Тому що, помімо того, що він дуже кльово усіх рубає на кебаб, він ще й дуже саркастично, прикольно і не завжди політкоректно жартує по будь-яким поводам. І так далі, там подібне. Да. А, окей, давай. Я хотіла спитати, як у вас відбувається з усією командою, особливо, коли вже йде безпосередньо знімальний процес. З режисером, з продюсером, з акторами, чи ви приймаєте в цьому участь, як туди ця процес? Класне питання. Я співпраця з усіма відбувається так. Я приїжджаю на майданчик і з усіма фотографуюсь. Там селфі, це ось розміщаю в Фейсбуці, там клас. От, і все. На цьому все. Тут треба розуміти, що це кіно колективне мистецтво, і на кожному етапі є своя відповідальність у різних людей. І я вважаю неправильним, коли люди з однієї сторони починають диктувати якісь свої умови людям з іншої сторони. Справа в тому, що я сам за фахом режисер, я вчився на режисера кіно і телебачення. Я знаю весь процес, як чого, і
Режисер на майданчику, вже коли він виходить на майданчик, він має там відчувати свою владу і робити те, що він хоче, так, як хоче і так далі, і тому подібне. І за те, що він не робить, він буде відповідати. Ну, тобто, якщо буде погано, його будуть за це сварити. Якщо в цей, і тут треба розуміти, що цей процес там, де скрізь теж дуже амбітні люди, які вважають себе ще й талановитими чомусь. І ось цими людьми режисер доводиться керувати на майданчику саме. І якщо з'явиться сценарист, який таки влізе і скаже: режисер, ти дебіл, ти не так все робиш, я собі уявляв все отак, а ти робиш не так, який же ти бездарний режисер. От. І якщо режисер в цей момент ще й зробить так, як каже сценарист, то наступним до нього підійде актор, який, звісно, теж не так собі все уявляв і почне качати права. А потім оператор, який теж не так, звісно, собі все уявляв, і він хотів отак і такою лінзою з такого ракурсу. От. І весь цей процес може накритися мідним тазом, тобто ні до чого не призвести. Тому все, на що я впливаю, це все впливається або на предпродакшені, або на постпродакшені, але не на майданчику. Зараз я вже договорю. Всі спілкування з режисером, все на чітках. От ми читаємо, ми говоримо, я кажу, треба отак, отак, отак. Мені кажуть, ой, немає грошей на це. От, і ми тоді, тоді отак. Ну окей, ну на це теж немає. Ну тоді вирізаємо цей епізод. Ну чи ще щось ось таке. В будь-якому випадку всі сварки, всі якісь впливи, скажімо так, вони на предпродакшн. На майданчику вже приходиш, усім улибаєшся, фоткаєшся, розміщаєш в інсті і все прекрасно. Да. Можна тут догоночку питання, чи зараз на ринку сценаристи в більшості вільні агенти, які продають свої сценарії, чи вони все-таки більшості працюють в рекламній компанії? І якщо ви вже продали свій сценарій, умовно, то чи буває вам сильно обідно, коли там режисер собі перекрутив, і він вийшов, і якось собі не був? Здебільшого, як попала на ринку, і насправді здебільшого працюють по замовленню продюсерів. Тобто у продюсерів є якась вже ідея, от, і здебільшого вони під цю ідею шукають собі людей, хто може реалізувати. І у мене, припустимо, у мене в фільмографії фільм, який по моїй ідеї тільки ось буде виходити, називається він «Конотопська відьма». Це, якщо не чули, це фільм жахастик про те, як конотопська відьма в сучасності мочить русню. От. Подивіться, вийшов нещодавно трейлер, ну це має бути прикольне кіно. Да, і я його придумав, я з ним прийшов до продюсерки, і вона така: о, да, відьма мучить русню, прекрасно. От. І ось він був реалізований, і 22 серпня вже буде в кінотеатрах. Це ви показали свої права, чи ви тримаєте цього початку? Це моя ідея від початку, тому що, припустимо, фільм «Мавка лісова пісня», до якого я писав сценарій, це не моя ідея від початку, до мене прийшли знову таки ця ж сама продюсерка. Ну, це не зовсім так. І в тому, і в іншому випадку мені платять за роботу, і я і в тому, і в іншому випадку віддаю усі права. По-іншому у нас не працює. Але знову-таки, це дуже персонально, як ви домовитеся і так далі, тому подібне. Але зазвичай сценаристи-початківці дуже пікуться за свої права, щоб ніхто ж не вкрав. І це не треба робити, тому що на ринку насправді не потрібна конкретна одна ваша ідея. Більш того, як не дивно, сама ідея сама по собі взагалі нічого не варта. Варта тільки тоді, коли ця ідея якось воплощена.
От. Але навіть тоді вона теж мало чого варта. Саме коштовне на ринку – це людина, яка може воплощати будь-які ідеї. Тобто сценарист. От. А те, що ви до мене якось написав один хлопчина і сказав, у мене є ідея фільму типу «Зоряних війн», і мені потрібно 362 мільйона гривень. Я кажу, окей, у мене теж є така ідея. Якби у мене було 362 мільйона гривень, навіть якби було 350, хрен з ним, я би потрібнусь. От, все одно, у мене теж така є ідея. Але, знову таки, ідея сама по собі не варта. Варті люди, які можуть воплощати. І якщо це будете ви, і ви прийдете до когось з ідеєю, вони скажуть, о, класна ідея, зможеш написати? І ви можете написати, окей, з вами і далі будуть співпрацювати. От. Да. Як у людей професії почитаєш сценаристом? Якщо він, наприклад, не має освіти сценариста, а має суміжну освіту? Отримати освіту. Має, чи суміжна освіта, наприклад, журналіст? Ну, це взагалі не те саме. Ну, важче. Якби хоча б режисура, журналістика – це ну, форміна інше. Я коли, розумієте, я все, що пропоную, це здебільшого з власного досвіду. Я коли зрозумів, що хочу бути, знімати кіно, я погано розумів, хто кіно вигадує. Я знав тільки, ну, я сам з Маріуполя, от в Маріуполі я уявляв якісь дуже попсові речі, що кіно, хто робить? Режисер. Значить, на кого треба вчитися? На режисера. Після того, як я пішов вчитися на режисера, я зрозумів, що режисер не вигадує кіно. Сюрприз! От, що вигадує кіно все ж таки сценарист, тому я вчився 5 років. Я отримав червоний диплом з режисури, але я максимально робив упор на сценарку. І ось я сценарист з амбіціями режисера в тому числі. От. Але я все одно вчився конкретній професії. Журналістика – це не те ж саме. От. Приходьте до нас на курси. Дуже непоганий початок, тому що ми курси проходять на найбільшій кіностудії в Україні, і ближче до кіно, ніж там, ви не будете ніде. А далі вже подивимось. От. Але якщо, припустимо, ви, в принципі, там щось вмієте, десь писали, то зазвичай шлях йде через Writer's Room якихось серіалів. І я усім своїм студентам кажу одне і те саме. Ви реєструєтеся, зараз дуже все просто робиться через інтернет, ви реєструєтеся в усіх групах, пов'язаних з кіно, і там періодично з'являються об'яви, що потрібні автори на той чи інший проєкт. І ці проєкти зазвичай це серіали типу «Мальфар», типу «Код», типу «Слід», а «Сліда» вже немає, «Код». От. І ви починаєте там набувати як це, творчу травму від того, що, ну, скіл, скажімо так. Але так, і я раджу взагалі братися за будь-яку роботу. Тобто якийсь початківець, режисер хоче зробити якусь короткометражку і розраховує її повезти в Канни, він ні за що, швидше за все, до Канн не доїде, можливо, навіть не буде знято. Але ви таким чином попрацюєте, отримаєте якісь знайомства, отримаєте якийсь досвід і так далі, тому подібне. Тобто братися за усе. Але, знову таки, треба зрозуміти, що рівень графоманії максимальний в професії. І для того, щоб не поповнювати... Да, і усіх побачив зараз. І для того, щоб не потрапити в чорний список, все ж таки я прям дуже сильно раджу перевірити, що ви дійсно вмієте робити це. А отже, повчіться. Не хочете, на наших курсах є ще якісь курси, не питання, просто того, щоб ви,
Я тривалий час на FilmUA був рідером. Мені просто скидували все, що приходило на пошту FilmUA, Анімаграда і так далі, і тому подібне. І я навіть по паперам намагався, оскільки я був, скажімо так, молодий і розумів, хотів підтримати, я намагався все прочитати і усім відповісти. Ну, коротше, за той час, коли я читав, я не побачив взагалі нічого не просто цікавого, навіть просто, щоб було в нормальному сценарному форматі зроблено. От. А, ну, тобто, люди не утруждаються, щоб щось дізнатися. От я почав з того, що сценарист така виглядає, як щось просте, я вмію писати, я можу щось вигадати, значить, я буду писати. І зараз усім мені скажуть, що це геніально, якщо тим більше мама сказала, що це прям вообще айс. От. А це не так. От. І навчання, якщо ви теорію можете почерпнути, ну, прямо в формі з будь-якої книжки, а от нормальні коментарі професійні ні мама, ні друзі вам вже не дадуть. Чи можете рекомендувати легкі літературу для початківців сценариста? Будь-яка книга. Одна. Будь-яка одна книга. Знову-таки, важливо не знати всю на світі літературу і що в ній написано. У мене був такий досвід прикольний, коли була людина, доволі така, скажімо так, відома, яка цитувала книжки. От прям формально, вона настільки сильно і гарно прочитала дуже багато сценарної літератури, що могла цитувати. А ось там Макі на такій-то сторінці сказав, що все це, коротше, треба робити ось так. А ось Сеєр, а ось там ще хтось. От там сказали оце, а потім їй дали цій людині щось написати. І абсолютно було незрозуміло, куди поділися ці знання. Ну, ти ж знаєш все це. Проблема в тому, що між тим, щоб знати теорію, вивчати теорію, і тим, щоб її застосовувати, прірва, яка заважає застосовувати теорію, сприйняття, тобто перебудова свідомості, я глядач, ось я начитався, я глядач, а отут я сценарист, це інша свідомість, я використовую ці знання настільки гарно в мені засіли, у мене перебудувалася свідомість, що я вже дивлюсь на персонажа і думаю, в чому конфлікт, яка у нього мотивація, що їм рухає і так далі і тому подібне. І це у мене має доходити до автоматизму, хоча попервам треба буде себе прямо змушувати. І щоб цього досягти, треба працювати. Треба писати, переписувати, отримувати професійні фідбеки, злитися, говорити, що всі ніхто ніхера не розуміє, це все геніально. От, а потім брати себе в руки і знову переписувати і так далі, тому подібне. І потім ще непогано було побачити, як це реалізується. От. І от у нас в школі це можна досягнути, тому що у нас колаборативні роботи, ми напишемо якусь фігню, вони знімуть якусь фігню, потім подивимось шедевр. От. Якось так. Да. Сценарій, в якому ти прочитав, навіть вчити нічого не треба, воно от відбивається, один реплік на інший, і ти просто ловиш цю репліку, і воно все дуже зрозуміло. А є сценарій, там не здається. І професіоналізм сценариста більше в ідеї, чи більше в техніці написання сценарію, так, щоб він підходив усім? В усьому. Ну, є так звані, скажімо так, сценаристи-заявочники, які, окрім заявок, і, ну, тобто якихось синопсисів, більше нічого і не пишуть, і насправді і не вміють. Ні, сценарист має придумати щось класне, як я вже сказав, реалізувати. Що таке реалізувати? Це написати так, щоб усі прочитали і сказали, офігеть, ось тобі, ну, не ось тобі, а ось гроші, на які ми знімемо цей фільм. Тобто, ваш сценарій має бути, до речі, стосовно
усіляких премій літературних. Дуже багато сценаристів, які бігають з преміями. Ой, у мене коронація слова, ой, у мене там ще якась літературна премія, ой, я ось такий класний, класний, класний. Так от, літературні премії нічого не означають. А знаєте, що означають? Означають реалізовані фільми. Тобто люди настільки, якісь люди настільки повірили в ваш сценарій, що витратили купу грошей. Ті, хто дає премію, вони нічим не ризикують. А от ті, хто витрачають купу грошей на ваш фільм, оце показник. От. І от коли ви знайшли таких людей, які ви витратили купу грошей на вашу нітлєнку, це означає, що да, ви швидше за все рухаєтеся в тому напрямку, або, звісно, ви знайшли якихось ідіотів, і це теж може бути. От. Тому все має вміти сценарист. І да, ті репліки, які він написав, мають нормально бути зроблені, скажімо так, відтворені акторами, але тут вже питання до акторів також стоїть. І початківці актори, плюну, скажімо так, в цей бік також, початківці актори бувають такі, ой, що це за репліка, я так не кажу, люди так не кажуть. Ну, по-перше, хто такі, щоб знати, як кажуть люди. От, по-друге, я коли стикнувся з дубляжем, я дублював мультфільми, ну, не я особисто, а, скажімо так, з режисером дубляжу ми це робили. От. І я подивився, як працюють актори дубляжу. А що таке дубляж? Їм потрібно сказати дуже ніфукультяпну репліку, саме таку, тому що саме вона потрапляє в ліпсинг, в губи. І вони це роблять. І роблять так, щоб воно звучало більш-менш нормально. Тобто ідея яка? Будь-яку репліку, саму ідіотську, якщо ти нормальний актор, ти можеш сказати так, щоб було нормально. А якщо ти ненормальний актор, то ти починаєш «Ой, хто ти-ти-ти-ти-ти-ти» і так далі, то подібне. Ви дуже любите всіх своїх колег. Що-що? Кажу, ви дуже любите всіх своїх колег. Так, я дуже люблю всіх своїх колег, коли вони є професіоналами. І коли ви починаєте працювати з професіоналами, дійсно з професіоналами, ви кайфуєте від цього. А коли і оскільки це мистецтво колективне кіно, якщо туди затьосується якийсь непрофесіонал, який, звісно, себе не усвідомлює те, що він не професіонал, у нього синдром Данінга-Крюгера на повну катушку, і він дуже амбітний, як і усі в нашій царині, от, там починаються проблеми. От, проблеми, які, зрештою, виливаються в проблеми з кіном в цілому. Тому я усіх люблю, да? І я за те, щоб усі навчалися, щоб усі совершенствувалися і були класними професіоналами, робили класне кіно, тому що кіно – це зброя, кіно – це надзвичайно потужна, одна з самих потужних зброй в рамках інформвійни, яка зараз триває, яка тривала від початку, потім переросла в реальну війну, і я впевнений, що і закінчиться все інформаційною війною. І да, ми в цьому плані маємо бути дуже круті, у нас немає права помилятися, хоча це теж природні процеси. І наші вороги, вони дуже професійні. Вони за той час, поки ми жували шмарки, преимущественно, вони знімали дуже багато різного кіно, нарабатували скіли, ставали професіоналами і таки стали. От. Будь-яке кіно – це пропаганда. Тобто ідея кінематографа будь-якого, і будь-якого літературного твору, будь-якого навіть вірша, це у автора є якась думка, і він за допомогою того чи іншого твору цю думку доносить до глядача, читача і так далі.
І, тобто, що він робить своєю думкою? Він її пропагандує. І тут залежить тільки від того, як це назвати. Можна сказати, доносить свою думку, а можна сказати, пропагандує. І то буде синонімом, то буде правдиво. От. Тому якось так. Дуже вам дякую. Да. Да. У мене два питання, я вам скажу. Перше, скажіть, будь ласка, як в сьогоднішніх умовах взагалі знаходити гроші на реалізацію своїх сценаріїв, і особливо, якщо це, наприклад, не Держкіно, чи є альтернативні дієві способи, і якщо є, то які у нас в Україні? Ну, це більше насправді питання до продюсерів, але от припустимо вишезначена «Конотопська відьма», яку буде зараз виходити в 22 серпня, ми знімали її без грошей Держкіно. От. Як знаходити? Ну, знаєш, мабуть, якщо я повторю ще раз, береш і знаходиш, буде не дуже правильно. Да, але як? Ти розробляєш проєкт, домовляєшся, ну, тобто робиш закінчений проєкт, робиш презентацію, робиш сценарій, робиш, домовляєшся з людьми, які будуть його реалізовувати, а потім, вибачте, ну, можна сказати, з протягнутою рукою, можна сказати, йдеш і до тих, хто може бути зацікавлений, до якихось фірм, які зацікавлені в рекламі, і починаєш пропонувати їм проєкт, щоб вони вклалися в цей проєкт. А в які ще можливості, так? Да. Це було питання, добре, дякую. Так, стривай, зразу поясню. Це насправді, ми коли знімали «Сторожову заставу», це був перший фільм мого авторства, який вийшов, і нам треба було в «Сторожову заставу» знайти якихось спонсорів, ну, щоб грошей, це доволі такий недешевий проєкт був, складний. І ми не могли цього зробити. Чому? Тому що ніхто не вірив, що українське кіно може хтось дивитися. Зараз це набагато легше. Тобто ми перейшли етап, ну, та ж сама «Мавка» показала, що українське кіно не просто дивляться, а його ще можуть дивитися в усьому світі, і тому в нього можна вкладатися. Тому це може бути. От. Ну, а там вже буде все залежати від того, який проєкт, наскільки він гарний, наскільки він добре відбувається в серцях так само тих, кому ти його будеш з спонсорів пропонувати, наскільки він, скажімо, до них дотичен чи не дотичен. Була така класна штука, зібрались якось виробники цигарок «Мальборо» і виробники мотоциклів «Харлі Девідсон». І вирішили зробити собі фільм. І зробили фільм «Харлі Девідсон» і «Ковбой Мальборо». От. Прекрасний бойовик 90-х. Прекрасно. От. Тобто, розумієш, да? І от тут у нас, там, я не знаю, якась супергерой «Нова пошта» проти суперзлодія «Розетка», да? Або ще щось. Не знаю. Тебе, да. І друге питання. Ви якраз значили, що працювали з фільмом «Жахів». Це зараз напрямок, в якому я намагаюся працювати. Підпишіть, будь ласка, є якісь рекомендації, на які тонко ще тут треба звернути, як взагалі зараз у нас робити жахи оригінальні? Бо це жанр, який постійно оновлюється, і як бути вдома з часом? Нічого там не оновлюється, це тільки здається. Форма змінюється. Ні, форма змінилася один раз доволі серйозно, коли, в принципі, кінематограф має тенденцію старішати. І якщо на початку, скажімо так, жахи були як атракціон більше, не як кіно, а як атракціон. І тому, якщо пригадаємо там «П'ятницю 13», весь фільм побудований на тому, що якась арава тупих студентів бігає по лісу, і цей маньяк в масці їх ріже, рубає різною зброєю. Причому буквально у нього весь час різна зброя. Таке враження, що за ним хтось тягає тачку з різними зброєю. Такий, тепер ти газонокосілкою ріжеш. Окей, їй дуже незручно, але ладно, я буду робити.
От зараз змінилося, тому що ми таких атракціонів вже надивилися. І хоча насправді вони все одно виходять. Але зараз жахастики – це в першу чергу якась зрозуміла драматична історія, яка ще й лякає. Розумієш? Тобто не від початку лякає, а це в першу чергу драматична історія про щось, яка і лякає. І якщо робити по цьому... По цій схемі, то це може бути доволі непогане кіно. От. І в будь-якому випадку, навіть якщо воно не буде не сильно лякати, а буде просто як кіно цікаво, то це все одно більш виграшна річ, якщо, ніж якщо воно буде тільки лякати і буде не цікаво. Був такий фільм «Монахиня», здається. От. Це... спін-офф до «Прокляття», до франшизи «Прокляття», і «Прокляття» це було типу детектив, який ще й лякає, розумієш? Тобто це в першу чергу детективна історія, насправді детективна драматична історія про якісь проблеми там в сім'ї чи ще щось, яка ще й лякала. І там з'явився цей персонаж «Монахиня». І потім про нього зробили цей спін-офф. І спін-офф абсолютно, як на мене, іншого гатунку, тому що там майже не було ніякого ні розслідування, ні історії. Там був тільки набір скрімерів. Тобто, що таке скрімери, це коли це все. І як і будь-яка яскрава емоція, глядач до неї звикає, якщо її доволі багато. Я коли дивився в кіно, то коли під кінець там в чергове «Монахиня» за екрана, я такий, да-да-да, я зрозумів, дуже страшно, дякую. От. При цьому було скучно. Але якщо це буде драматична, гарна, цікава історія, вибудована цікава історія, яка ще й лякає, це виглядає як ситуація він-він. Цей фільм «Пастка», який «Проч», який цей «Піла», да, «Оскароносний». Про що цей фільм? Яка ще й лякає. Да. І ось гарний приклад. Ну, от я кажу, зміна відбулася, вона не прямо зараз відбулася, а сильно раніше, тому що те ж саме «Воно» — це доволі глибокий фільм, ну, новий, я маю на увазі. І багато, насправді, виходить. І коли зараз виходять жахастики, які не мають цієї сильної драматичної історії, ну, вони вже такі... Ну, до речі, зараз був цей жахастик з рукою, не пам'ятаєте, як він... Да. От теж там взагалі амаш на цей на наркотики, чому це погано. Ну теж гарний приклад. І дуже дешевий, до речі. От, і так далі, тому подібне. І там, якщо подивитися «Астрали», ще щось там відношення в сім'ї, тихе місце, перше принаймні, це саме пожертва заради сім'ї і почуття провини, і так далі, тому подібне. Тобто скрізь є якась драматична історія, яка ще й лякає. Ну, якось так. Хтось ще щось хотів сказати? Вибач, перше було, так. Да. Будь ласка, писати для театру і писати для кіно. В чому є суттєва різниця зашкодити? У мене досить роботи з театром, і мені чомусь трошечки так страшнувато переходити в кіно. Театр і кіно — це дві різні площини, скажімо так. Два різних види мистецтва. Театр, кіно — так зване безумовне мистецтво. Тобто там немає умовностей, а театр – умовний. Пояснюю. В театрі умовний простір. Простір сцени. На ньому є умовні вигородки. Припустимо, це машина. А ми бачимо, що це що?
Це не машина, це стул. Але припустимо, це машина. Далі, в театрі ми здаля не бачимо обличчя акторів і можемо навіть не чути їх погано. Тому, коли актор театральний, це проблема насправді акторів театральних, вони звикають до сценічної подачі. Коли ми виходимо і починаємо шептати так, щоб було чути на останньому ряду. В кіно це не потрібно взагалі. Там є такий засіб, як крупний план, коли не треба шептати, коли можна оце все. І утрірованість усіх почуттів, утрірованість, тому що знову-таки треба показувати. І все це в нас в рамках однієї сцени. От. В кіно все має бути як в житті. От. І репліки, як в житті, як реальні люди говорять, це треба досліджувати. І поведінка, як в житті, і мізансцени треба описувати ті, які мають бути. Тому що в театрі мізансцена сценарист особливо не переймається. Це вже більше сторона режисерська. От. Да і мізансцена яка, ми ж розуміємо, сцена і сцена. От. В різних жанрах в кіно різні, звісно, вимоги. Якщо це екшен, треба описувати цей екшен. Якщо це детектив, треба описувати, якщо... Да, до речі, в театрі ж половина жанрів її немає. От. Навіть тих, що я описав. От. А також є фентезі, а також є фантастика і ще. І це купа. Але в цілому всі норми драматургії, вони все одно з Арістотеля і змінилися дуже-дуже небагато. Там є певні надстройки, але основа драми, вона все одно залишається арістотелівською архітектонікою, яку я, до речі, даю, викладаю. А далі все, наскільки ви добре можете цим користуватися. Тому, в принципі, можете спробувати. Якось так. Да. Зрозумів. Бувало те, що були заявки на конкретного персонажа, на конкретного актора, під нього писалося, бувало таке. Але здебільшого я пишу образ, а потім проводиться кастинг, хто більше під це підійде. Тобто і так може бути. Скажімо так, ми обговорюємо з творчою командою кастинги, і я там свої 5 копійок вставляю. Припустимо, коли я відьму писав, то я якраз уявляв ту дівчину, яка і грала її. Тобто, і я її, до речі, сам кастингував, і під нею писав від початку. Але знову таки, це від початку була загалом моя ідея, і я ось так собі уявив. Але знову таки, це не принципово. Буває так і всяко. Нема проблем. Да, ще хтось щось хоче запитати? Я хочу запитати, чи є різниця між написанням, наприклад, сценарію для фільму, більш короткометражного фільму, бо короткий проміжок вкласти на думку і швидше розвивати, можливо, Тут насправді відповідь така, що і так, і ні. Тобто, насправді гарна короткометражка має включати в себе усі ті самі інструменти драматургії, як і повний метр. Але не завжди так буває. Чому? Тому що я, в принципі,
ми змушені вчитися на короткометражках, тому що, зрозуміло, їх швидше читати, їх швидше знімати і так далі, тому подібне. Але в короткометражках є певний, певна пастка, в яку дуже часто потрапляють люди, коли їх знімають. Тому що, і це є безпосередньо хронометраж. Тому що всі закони драматургії, от ми постійно про них говоримо, але чи знаєте, для чого вони? От для чого нам закони драматургії, знаєте? Щоб засоби передачі своєї думки чи переживань. А ще, ще варіанти? Я був рік, щоб ми знали, як структурувати історію. Для чого? Для зміни персонажів. Що-що? Для зміни персонажів. Ні. Може, життя за такими законами розвивається? Ні, ну то, що ми всі з чогось починаємо, чимось продовжуємо і закінчуємо. О, оце головне, щоб було цікаво, розумієте? Щоб, що таке цікавість? Тобто ми розважаємо глядача, по суті, тому що глядач, навіть якщо у вас сама драматична драма, де усі постійно страждають, страждають і помирають, як дуже люблять в нашому кіно. Як в опері, розважаються. Якщо навіть таке, це все одно певна розвага. Тобто глядач приходить, розважиться. Да, його це розважає то чи інше, тут він сміється, тут він плаче, але це розважає. Ми маємо його розважити. І от розважити глядача протягом 5 хвилин, це не те ж саме, що розважити його протягом 1.5 години. Тримати увагу легше. Да, набагато легше. Тобто у вас може бути просто наше сприйняття, воно, скажімо так, багатошарове. Нам може бути просто цікава нова інформація сама по собі, там не може не бути драматургії взагалі. Ми подивилися 5 хвилин, да, цікава нова інформація. Якщо ми будемо дивитися цю інформацію 1.5 години, ми заснемо, звісно. От. Тому я і студентам кажу, і ми намагаємося так робити, навіть якщо ми робимо якусь короткометражку, ми все одно робимо її за законами драматургії, щоб там був герой, щоб у нього була ціль, щоб йому щось заважало в цій цілі і так далі, тому подібне. Таким чином ми дійсно на короткометражці тренуємо схему, яку можна масштабувати на повний метр. Якщо ми просто зробимо якийсь твіст, так званий, якийсь атракціон на рівні прийшов хлопець, а виявилося, що це дівчина, чи навпаки, ми такі, о, це яка, який нежданчик. Окей, це нежданчик в рамках 3 хвилин, окей. Але якщо це буде нежданчик протягом 1.5 години, і ми будемо очікувати цей нежданчик 1.5 години, це працювати не буде взагалі. Тому я б радив, коли ви навіть робите будь-яку короткометражку, все ж таки, в принципі, для чого потрібні короткометражки, до речі, мало хто знає, але короткометражки, вони потрібні, знаєте кому? Тільки тим, хто їх знімає. І все. Більше вони не потрібні нікому, це не комерційний жанр, за нього не платять гроші, він не... Зараз просто більше і більше там світ фешену, там всякі корпорації знімають, от якраз десь на межі між там рекламними відео, тобто корпоративне відео. От якщо ми кажемо там про фешен, тобто хай фешен, то зараз бренди знімають, там, наприклад, якщо я не помиляюся, в Діора, вже про те відео, там прям починаючи і закінчуючи там з картами Таро, там блуждання по замку, ну там реально був фільм. Ну. От. І чи це є, ну, якась можливість якраз монетизувати досвід ці короткометражки, бо реально зараз межі розмиваються між кіно як кіно і оцим типу піаром, рекламою, воно стає більш, ну, щоб глядача, як сказати, до себе привернути. Бренди мають гроші, то вони роблять це вже майже. Дивіться, реклама і кіно – це різні речі по меті їхнього створення. Реклама потрібна для того, щоб щось рекламувати. Отже, її для того, щоб рекламувати, її навпаки треба скрізь розсилати безкоштовно, щоб її побачили. Кіно монетизується по-іншому. Кіно навпаки завлікає
іншою рекламою, яка розсилається скрізь, щоб її побачили, потім приходить людина в кіно і за це платить гроші. Чи можна це поєднати? Да, можна поєднати, як щойно я говорив про фільм цей Харлі Девідсона «Ковбой Мальборо». Тобто, якщо корпорації вкладаються в кіно там, де буде їхня якась ще реклама, це з їхнього боку виключно рекламний проєкт, вони вкладаються в власну рекламу, але з боку глядачів це все одно має бути дуже цікавий фільм, щоб вони захотіли на цей фільм прийти, подивитися, а ще краще передивитися. Це як, да, до речі, Барбі – це гарний приклад, ну, знову-таки, таких прикладів доволі багато, і контекстна реклама вбудовується майже в усі фільми. У нас, звісно, з рекламою поки що працюють доволі топорно, але я думаю, що це поки що. Чим більше ми будемо знімати, чим більше людей буде ходити на українські фільми, чим більше вони будуть приносити каси, тим більше ми зможемо диктувати правила, яку рекламу вставляти, як вставляти і так далі, і тому подібне. Поки що, якщо нам дають хтось гроші, ми такі, ура, клас. От, тому що дуже ж хочеться, щоб цей фільм стався. І тому, якщо там треба вийти і сказати, наша хрустяща курочка в нашому детективі займає головне місце, от дивіться. Тобто, виявляти те, що неправильно зробили автори цих фільмів, а потім починаємо читати своє. От, і виявляти, що ми зробили неправильно вже ми, і озвучувати. І воно з боку може дуже гарно бути, ну, чути, що саме не так в тих чи інших репліках. А загалом, знову-таки повертаючись до того, звідки це все береться, треба дивитися, як спілкуються інші люди. Тому що дуже часто, до речі, починають автори книжок писати. І автори книжок зазвичай, оскільки вони начиталися інших книжок, починають робити літературні репліки. От в чому, до речі, і драматурги грішать просто дуже сильно. Тому що для театру там є якісь літературні саме побудова речень нормальна, а в кіно, коли виходить гопнік з подворотні і каже: вибачте, будь ласка, віддайте гаманець, ти такий, ну окей, але швидше за все тут було б трохи по-іншому. От, тому все це треба враховувати. Ну і плюс бажано, до речі, тут є ще одна дуже цікава така річ, яку часто можна надибати, що її радять, і те, що я не раджу, коли така порада йде, якщо ти не знаєш, про що писати, пиши про себе. Це доволі така порада з паскою на рівні ведмежої послуги. Тому що в вашому творі будуть, окрім одного головного персонажа, ще якісь персонажі. І якщо вони усі будуть вами, буде прям така, ну, доволі странна ситуація, коли ви будете саме з собою розмовляти, і це щось таке шизофренічне буде. І найскладніше в нашій царині – це якраз намагатися влізти в шкуру іншого героя і спробувати говорити не так, як ми говоримо, а так, як він буде говорити. От, тими словами, які він буде говорити. І це складно, це дійсно складно. Для цього треба, як я говорив від початку, помічати, як інші герої розмовляють, помічати, як відбувається їх інтелектуальний рівень, їхня освіта, їхнє виховання на тому, що, як вони формулюють, і якими словами, і в яких ситуаціях, що вони можуть вдіювати. І це, як ви розумієте, такий от пласт всього, що треба робити. І робити його постійно. Тобто не просто прийшли там умовно на курси і або погуглили, от усі гопники говорять «бля», і давайте це «бля» всовувати там, де потрібно, а там, де не потрібно. Але ж можуть і не говорити гопники оце, можуть щось інше говорити, ну і так далі, тому подібне. І пішли.
От, да. І тут ще треба сказати про роботу з комплексами. От, дуже багато людей, які закриваються від навколишнього світу і уходять в пісаніну і в кіно в тому числі. В результаті, маючи там цілий ворог комплексів стосовно тих чи інших питань, починаючи від релігії, закінчуючи якимись там сексом і всьому, що з цим пов'язано. Так от, сценарка – це надзвичайно цинічний вид мистецтва, тому що нам буде потрібно коперсатися в усьому цьому. Тобто розбиратися, що, для чого, які мотивації, чому так сталося. І це починаючи від релігії, знову-таки, закінчуючи міжстатевими якимись відносинами і проблемами. Тобто не просто зрадив тому, що казав, а чому зрадив? Яка причина? Тому що він зрадив. І виявиться, що він не козел. І, до речі, дуже часто люди і на свої потім відносини в рамках своїх сімей починають дивитися трохи інакше. Тому що, о господі, нарешті ми поставили себе на місце нашого партнера. От. Якось так. Ще питання? Ну, теж питання більше до продюсерів. Все залежить від того, що саме за історія. Тобто сказати, що прям сильно простіше. Ну, напевно, так. Напевно, так. А от ступінь цього простіше, наскільки відсотків простіше, я не скажу. Не те, щоб нас усі відразу з розпростертими об'яттями чекають. Ні, нічого такого немає, тому що в будь-якій іншій країні є свої митці, які теж хочуть грошей. Ну, тобто хочуть щось створювати, не тільки ми. Тому так, да, певний прогрес в цьому є, але він не настільки, що можна писати будь-яку маячню і на неї знайти гроші. Все одно має бути дуже гарна історія, вона має чіпляти, вона має бути актуальна, вона має бути добре професійно пропрацьована, а не хто знає як і так далі. Ще питання? Ще теж, якщо про... Да, давай. Це про гроші. Я думаю, що ми вже зачіпали трошки цю тему, але я їх об'єднаю в одне. Перше було, як вигідно продати сценарій. Друге звучить, які є способи продати сценарій за кордоном напряму чи через український ринок. З останнього. Як продати сценарій за кордон? Ніяк. Далі, що там було? Дивіться, стосовно закордону, це ой, я написав для Netflix, а зараз Netflix купить. Здебільшого так не відбувається. Особливо не відбувається в Голлівуді, тому що у них є спілка профсоюз сценаристів, які не пускають інших сценаристів. Ну і все. І це неможливо побороти. Є можливість така. Примарна насправді можливість законектитися з кимось з спілки, який входить в цю спілку сценаристів, в профсоюз, і з ним вдвох написати якусь нітленку, але знову таки в Голлівуді так само дуже велика конкуренція, величезна конкуренція цих сценаріїв, тому там шанси, скажімо так, ну... Якщо не нульові, то дуже сильно до них наближуються. Але, знову-таки, це дорога осіліти душі. Тобто, якщо ви хочете спробувати, заради Бога. Але треба чітко усвідомлювати, що ніхто з розпростертими об'яттями, як я вже казав, не чекає нікого. Все це через кров, сльози і високий ваш професіоналізм можна буде досягнути. Продати комусь. Що стосується України, то тут продається яким чином? Потрібно знайти, по-перше, проводяться пітчинги різні.
І на цей пітчинг можна представити свою роботу. От нещодавно, до речі, хто знає, Трой Сторі вже пройшов чи ще буде? Микола? Був вже він. Да. От наша кіностудія проводила пітчинг Трой Сторі, він називався. Туди можна було представити свою ідею. І от ми, я так розумію, чекаємо результати. Я просто не займався цим, але це таке було. Плюс Держкіно, зазвичай у нас як відбувається? Коли оголошується конкурс на Держкіно, починають бігати продюсери і, як гопніки такі, є що? Прибігають, є що? От. Ну, тобто, чи є якийсь сценарій, який можна подати. І якщо у тебе є якийсь сценарій, то подається на Держкіно, виграється, тобі платяться гроші. От. Якщо продюсери помажорні, то вони можуть відразу заплатити гроші і далі вже в проєкт в розробку брати. Тобто якийсь такий алгоритм дій саме ось такий. Питання? Да. В професійній літературі пишуть, що одна хвилина екранного часу приблизно була на одній сторінці сценарію. А якщо не влазить нічого, тобто там один абзац подій на одну хвилину, залишати порожнє місце чи забити на це? Справа в тому, що, по-перше, має бути американський формат розмітки обов'язково. От. По-друге, це може бути справедливо тільки вкупі. Тобто, умовно, якщо у тебе весь сценарій на 120 сторінок, ну, припустимо, 2 години, да? То у тебе швидше за все десь буде сторінка більше, десь буде менше, і в результаті воно, можливо, буде плюс-мінус те, що треба. От. Але знову-таки, не завжди, бо дуже багато там але. Може бути дуже сильно залежати від того, як це ти описуєш. От. Що саме, який твій стиль. Тому що можна писати, ну, надзвичайно висушено на рівні герої підводиться і йде. Да? А можна писати набагато більш розжовано. Герой мляво підводиться, чалапає, зачіпаючи стіни, обтрушується, ковиряється в носі і потім потихеньку виходить з кімнати. І те буде герой підводиться і йде. Просто так у тебе буде тексту більше, так у тебе буде тексту менше. От. Або, припустимо, можна написати «Герой довго йде пустелею». «Герой довго йде пустелею» 4. А можна написати «Герой довго йде пустелею, світить сонце, йому дуже жарко котиться піт, літає перекати поле, вітер обдуває його ці потріскавшися губи і так далі, тому подібне. І все це час, який ми будемо розуміти, що він довго йде. І що саме цікаве, що реально, щоб показати, що він довго йде, у це все, швидше за все, треба буде знімати. Доповнення до питання. Як краще на 1.5 години 90 сторінок? Чи треба це? Чи зараз сценаріїв багато, часу продюсерів мало? Як цей баланс знайти, щоб достатньо все прописати, але не розмазувати роботу? Треба знайти баланс. От. Тут немає якогось такого дієвої поради, яку ти взяв, бац, і от. Це баланс, який і я шукав так само, і він знаходиться тоді, коли ти написав ось так, потім побачив на екрані, що воно, і ти такий, ага. Треба, значить, розжовувати, щоб теж було багато на цьому написано. Крім того, якщо у тебе не влізає, завжди можна понаставити пробілів. Одне речення, пробіл, пуста строка, пробіл, і так навіть буде краще, тому що не буде чорного тексту так званого.
От. Але оцей баланс стилістики і того, скільки буде виходити хронометражу, його треба особисто кожному знайти. Тому що погано і коли занадто розжовано, і ну, дуже погано, коли занадто стисло. Тому що був у мене один проєкт, в якому у нас сценарій вийшов на 120 сторінок, а треба було півтори години. От. І усі, я кажу, ребята, треба вирізати якусь, ну, прям значну частину, значний кусок саме дій персонажів. І там у нас не дуже досвідчений був режисер, от. І він був такий щасливий, коли взяв і вирізав усі описи дії, замінивши їх на те, що герой встав і пішов, да? Ну, тобто максимально лаконічно. Такий щасливий прибіг, такий, дивіться, я все зробив, все залишилося, я все зробив, я тепер 100 сторінок. Ну, було 120, 100 сторінок, з цим типу можна вже працювати. Я кажу, ну ти, звісно, все зробив, ти молодець, але ж дія, вона залишилася. Ти нічого не вирізав, ти вирізав тільки опис. Хер нахер похер, що ти розумієш? Ми зробили аніматик 120 хвилин раптом. Потім вже вирізали на аніматику, що втричі дорожче, ніж або навіть в 10 дорожче, ніж вирізати зразу на цьому на стадії сценарію. Крім того, найкращий спосіб вирахувати хронометраж, це все ж таки, коли ти береш сценарій і починаєш його читати з секундомером. От, починаєш читати і уявляти, що отут оце, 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 і потім туди ставиш цей епізод там, 30 секунд, цей епізод хвилина і так далі. Тому подібне. Так ти можеш приблизно вирахувати, скільки воно буде. От, але все одно це не точно. Тобто точно хронометраж тобі не порахує жодна програма, жодні прикидки, це все одно буде умовно. І залежачи від жанру, також на це буде впливати. Припустимо, більш розговорні жанри, там де багато трендіжу, вони дуже точно будуть, більш точно співпадати з тим, скільки у тебе буде сторінок і скільки вийде хронометражу. Все, що стосується якихось настроєнчих речей, там де атмосфера, там де саспенс, все це буде розлазитися. Тобто, якщо ми, до речі, робимо жахастик, там де атмосфера дуже важлива, краще написати менше, тому що воно точно розлізеться. Тому що оце тихо йде по коридорам, все там бринить, дуже страшно. І от як це буде? І так далі. Але ж в тексті ми все це не будемо описувати, тому що ну, можна буде заснути, поки ми будемо все це читати, да і все одно його буде набагато менше, ніж на екрані. Тому ми розуміємо, що в такому жанрі у нас швидше за все розлізеться хронометраж. Отже, якщо нам потрібно 90 хвилин, то ми пишемо, там, припустимо, 75 сторінок. От. І тут же ж треба розуміти, що якщо буде менше хронометражу, не дуже страшно. А от якщо буде більше, то це означає, що ми будемо вирізати якісь шматки, на які просто витратили купу грошей, тому що кожен знімальний день – це купа грошей. От. Ну і нам, сценаристам, звісно, пофігу. Ми та що, ми вже свої гроші отримали, все нормально. Не пофігу колегам. Причому і про це також треба думати, тому що якщо ми витратили якісь гроші на непотрібні епізоди, значить там, де потрібно було додати ці гроші, їх не додали. Значить те, що потрібно зняти, було краще, не зняли. Ну, от все. От. Тому про це також треба думати. Останок я ще маю одне питання, да. Якщо ви не маєте, може переходимо в режим неофіційного спілкування. Теж запитання з реєстрації, які поради ви могли дати сценаристам початківцям? Які поради ви могли дати сценаристам початківцям?
Сценаристам початківцям у мене завжди одна порада – піти повчитися. Я коли зрозумів, що хочу знімати кіно, це, як я вже казав, я з Маріуполя, я займався там якимось бізнесом, мені було дуже сумно, мені було 25 років, через це мені було дуже весело. І я задумався, чогось хотілося в житті, придумав, що класно було б знімати кіно. На мене, звісно, усі подивилися як на дуже дивну людину, тому що в Маріуполі на той момент знімати кіно це було не типу того, що порнуху будеш знімати. Оце ось все. Чомусь кіно поєднувалося тільки з цим жанром. От. І я перш зробив, я не схопив камеру і не почав знімати якусь діч. Точно так же я не почав відразу писати якусь діч. Ні, я пішов вчитися. І я не шкодую, що я вчився. Я вчився 5 років, у мене червоний диплом. Я усім кажу, що у мене червоний диплом, тому що на що ще потрібен червоний диплом, ніж їм хазуватись. От. І я дійсно за ці 5 років у мене трохи змінилася свідомість в той бік, який потрібно. І ось я є там автор найкасовішого фільму в історії України. Ну, теж є чим хазуватися. Тому почніть вчитися. Можете почати з наших курсів. Я зараз роблю вже 7-й набор, тобто 7-й рік я викладаю. Ну, є вже певна нароботана і метода, і якісь практичні навики. Коротше, знаємо, як це більш-менш якісно припадати, але все одно все буде залежати в першу чергу від вас. Це я усіх застерігаю, тому що якщо ви будете працювати, ну, в сценарії треба працювати. Оце знання теорії вам вас нічого нікуди не призведе, поки ви не почнете писати і переписувати, і намагатися використовувати ці знання. Як тільки ви це будете робити, це багато часу треба приділити, і треба вкалувати. Треба вкалувати, вам буде не подобатися, у вас буде не получатися, ви будете мене дуже сильно не любити, тому що я буду якісь вам здавалося, що це вже геніально, а воно виявляється не геніально, і знову, так, ось? Да. Знову треба переписувати, і переписувати, і переписувати. Але, знаєте, як в серіалі «Мандалорець», таков шлях. Такий сценарний шлях, і якщо ви хочете вляпатися в це прекрасне дійство, то велкам. Але тут треба зрозуміти, що натомість ви навіть не можете уявити, який кайф, коли ти сидиш на показі, і там, де ти хотів, щоб люди сміялися, вони сміються, а там, де ти хотів, щоб вони плакали, вони плачуть. І це так круто. Це круче, ніж наркотики, це круче, ніж оргазм, це максимально. І стираються всі негаразди, стираються всі сварки, ти виходиш такий: Давайте, я хочу ще написати щось, щоб було ось так, щоб знову відчути це, щоб почитати в коментарях, як комусь сподобалось, як його надихнула моя стрічка, як його підтримала, як вона дарувала якісь гарні емоції. Це, ну, прям ні з чим не порівняно. Тому бажаю вам усім таке відчути і, ну, вперед до успіхів в цій церні. Дякую.